Недостатньо великий об'єм грудей чи втрата пружності після кормління дитини – це проблема багатьох дівчат. І я знаю, як покращити ситуацію завдяки дієвому крему, в склад якого додається спеціальний компонент Volufiline. Цей крем буде працювати на збільшення жирової тканини, завдяки чому буде збільшуватись об'єм грудей. Але одразу хочу сказати, що розмір не збільшиться з чашки А до чашки С. По результатам досліджень об'єм збільшується до 10% від вашого об'єму. Але давайте закінчувати теоретичну частину та переходити до приготування крему. А ви тим часом не забудьте поставити лайк цьому відео уроку, а також написати мені приємний коментар. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів – стакани, ложки та точні ваги. Купити інгредієнти для виготовлення крему ви можете в магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Рецепт крему достатньо простий і включає в себе розповсюджені компоненти, які легко купити і з якими легко працювати. І по класиці спочатку я приготую фазу номер 1, де в стакані я заздалегідь підготувала суміш із 5% рослинного емоленту Сенсолен та 3% олії камелії. І сюди я додаю 3% емульгатору Планта М, який достатньо простий в роботі і чудово підходить для кремоварів-початківців, 2% структуроутворювача Ланол П для того, щоб емульсія була густішою, а також 2% емоленту цетилпальмітат, який додасть емульсії додаткової густоти, а також чудово живить шкіру. Далі я беру стакан, в якому в мене відміряна необхідна мені кількість дистильованої води, і додаю 0,3% гелеутворювача Солагум та гарно все розмішую. Навіщо додавати загусники до емульсій і як створити правильну емульсію, я розповідала в цікавому відеоуроці. Переходьте до перегляду по підкасті чи за посиланням в описі під цим відео. І далі обидва стакани я відправляю на водяну баню нагріватись до температури приблизно 80 градусів Цельсія. А тим часом я підготую суміш із компонентів фази 3. І для цього я беру чистий простерилізований стаканчик і змішую в ньому 0,5% вітаміну Е, 2% олії шипшини, яку не рекомендується довго нагрівати в жирній фазі, тому я винесла її в окрему фазу номер 3, 1% консерванту Euxil PE9010 та 5% головного компоненту цього рецепту під назвою Volufiline. Цей компонент базується на основі рослинного екстракту та стимулює проліферацію і диференціацію адипоцитів, тобто сприяє збільшенню і накопиченню жирової тканини. При нанесенні він працюватиме локально, там, де це необхідно. В основному Volufiline використовують для збільшення грудей і сідниць, але він так само працює і на інших областях тіла, наприклад, впалі щоки. Далі гарненько все розмішуємо і переходимо до приготування фази номер 4, де в окремому стакані в мене вже підготовлено 3% дистильованої води, в якій я розчиняю 4% компоненту Aquashuttle для зволоження шкіри, 3% екстракту зеленого чаю для ліфтинг-ефекту та покращення пружності шкіри, 3% гідролізованого еластину, склад якого багатий на амінокислоти та сприяє покращенню еластичності шкіри та її зволоженню. І останній компонент активної фази – це 0,5% депантенолу. Далі гарно все розмішуємо і переходимо до етапу емульгування. Але перш ніж змішати фази номер 1 та 2, мені потрібно додати до них фазу номер 3. І додаю я її в гарячу жирну фазу, тобто фазу номер 1. Адже всі компоненти третьої фази також жиророзчинні і їх потрібно нагріти. Роблю я це все прямо на водяній бані, тобто за кадром. Але хочу зробити одне наголошення, що ваша жирна фаза не повинна перевищувати температуру 75 градусів Цельсія. Така умова роботи з активом Volufiline.
І коли все змішалося і знову прогрілося, я беру суміш фаз 1 та 3, тобто всі жиророзчинні компоненти, та наливаю фазу номер 2, тобто водну. Спочатку я все розмішую на невеликій швидкості, приблизно 1 хвилинку, щоб обидві фази проконтактували. А далі я підвищую швидкість та декілька хвилин розмішую обидві фази за допомогою міні-міксера на збільшенні швидкості. І далі я відправляю цю суміш на магнітну мішалку. Але якщо у вас її немає, не біда, перемішуйте міні-міксером, чередуючи перемішування міксером з просто вимішуванням руками та ложечкою, щоб не перевзбивати емульсію. І коли емульсія охолола до температури приблизно 40 градусів Цельсія, я додаю активну фазу номер 4 і продовжую перемішування до повного охолодження емульсії. Після чого я перевіряю рівень кислотності крему. І як ви бачите, він вийшов набагато вищий, ніж потрібний нам pH. І тут важливий момент. Виробник компоненту Polyfiline задає чіткі рамки рівня кислотності для кремів для грудей з цим компонентом. І він повинен бути в рамках від 5,1 до 5,5. Тому далі я буду коригувати, тобто понижувати кислотність готового крему за допомогою 40% розчину молочної кислоти. Задаю 1 каплю, розмішую, знову вимірюю і так повторюю до тих пір, поки не отримую необхідний мені рівень кислотності. А на цьому виготовлення крему закінчилося. В мене вийшла дуже чудова емульсія, яка завтра стане ще густішою. Тому я переливаю крем в зручну баночку і буду використовувати його 2 рази в день, як мінімум 2 місяці, для того, щоб побачити результат, який потім буде зберігатись до 3 місяців навіть після припинення використання крему. Я бажаю всім гарного дня і щиро дякую за ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі!